Бахмутський напрямок нині один з найгарячіших на фронті. Українські військові щодня під щільними мінометними і артилерійськими обстрілами та лобовими атаками російських окупантів. У ворога там значна перевага у техніці та живій силі, тож нашим захисникам дуже важко. Вони намагаються утримувати позиції і давати відсіч, хоча ціна цих виграних битв – життя та тяжкі ураження бійців. У Дніпро щодня доправляють поранених з передової, і медики години не виходять з операційних, рятуючи їм життя. Яка зараз ситуація на полі бою та чи змінився характер травми військових у нашому наступному матеріалі? Богдану 21 рік. Він бойовий медик. До війни вчився на фельдшера. На фронті практично від початку повномасштабного вторгнення. Нині лікується у Дніпрі. Поряд з ним бабуся, яка приїхала, щойно дізналася про травму онука. Це ж не перший раз він вже лежить. Да. Він і був на захисті Києва. Ми його їли знайшли. Це дуже тяжко, дівчатки. Не дай Бог нікому такого. Богдан отримав поранення на Вугледарському напрямку. Двічі за годину під час ворожого обстрілу захисника наздоганяла вибухова хвиля. Його не могли забрати з позиції дві доби, бо евакуаційна дорога постійно прострілювалася армією РФ. Я голову піднімаю, і 4 метри від мене падає міна на рівні голови. Слава Богу, повезло, що уламки оминули, а ударна хвиля вдарила в голову, і я назад полетів вниз головою. Ну, я тоді так зрозумів, що в мене був струс мозку вже. Там до мене підбіжав побратим, трохи роздуплив. От. Я побіжав далі на позицію, а там вже мене танчик накрив. До Вугледарського Богдан воював на Бахмутському напрямку. Каже, гаряче всюди. Тактика ворога не змінилася. Спершу накривають українські позиції з усього наявного озброєння, а потім штурмують, як саранча, намагаючись скористатися своєю перевагою у живій силі та техніці. Тому втрати росіян не рахують і навіть не забирають своїх з поля бою. Тактика повністю одна і та же. М'ясом у великих кількостях. Що людьми, що технікою, це просто йти на пролом. Всі колись дивилися це радянські фільми про Другу світову, от як вони виходять в повний ріст, кричать «Ура!» і просто біжуть. Усе, копія. Наша рота на наші посадки за 2 дні положила від 17 до 20 одиниць техніки і від 2,5 роти особового складу, вони досі там лежать. Спостерігаючи за діями окупантів, подекуди можна подумати, що вони поводяться неадекватно, розповідають бійці. Втім, трапляється і гарно навчений противник, який знає, чого хоче і як поводитися на полі бою. Такий був у Михайла. Він теж тримав оборону на Бахмутському напрямку. Говорить, їхній ворог мав план і діяв хвацько. Штурму їхніх позицій передував майже добовий артобстріл. 5 годин вечора вони заскочили до нас, тобто з цього, з лівої сторони. Ну і зразу, як, 2 200-х, 2 300-х. Вони знали, якщо вони зараз цю позицію візьмуть, то їх буде, тобто, ціле село, ну, більше частини, навіть пів села, це їхнє буде. Тобто, їм там буде удобніше заскочити. А ми, виходить, якби ком в горлі в їх були на цій позиції. Михайлу куля влучила в голову, пройшла за вухом і зачепила плече. З поля бою його евакуювали, коли підійшло підкріплення. Спершу до Краматорська, потім до Дніпра. Він потроху оговтується. Медики кажуть, наразі в них більше пацієнтів з кульовими пораненнями. Це говорить про те, що поряд з арт-дуелями на передовій збільшилося і число ближніх боїв. Кульові поранення – це окремий ранівий канал, а при уламкових пораненнях після артобстрілів, то можуть бути множинні поранення, і одночасно страждають різні відділи. І черевна стінка, і грудна клітина, голова, шия, кінцівки. Більшість поранених у дніпровських лікарнях наразі з Бахмутського напрямку, бо саме там точаться найважчі бої. Тож медики проводять практично цілодобово в операційних, аби знов поставити бійців на ноги. Якщо потрібно, поранених оперують, стабілізують і відправляють далі у тил на лікування та подальшу реабілітацію. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал відкритий.